Вітаю в ефірі програма «Камертон». Сьогодні про головне в камерній атмосфері буду говорити з режисером, актором, керівником нового театру в Івано-Франківську Тарасом Бенюком. Тарас Бенюк народився 1 серпня 83 року у селі Биткові Надвірнянського району Івано-Франківщини. Середню освіту здобув у місцевій загальноосвітній школі. Далі розпочав навчання у Прикарпатському університеті імені Василя Стефаника за спеціальністю фізичне виховання. Після першого курсу вирішив змінити спеціальність і вступив на театральне відділення Інституту мистецтв того ж Прикарпатського університету. У 2009 році взяв участь у виставі «Задунаєць за порогом» театральної компанії «Бенюк і Хостяков». З 2011 до 2013 живе і працює у Києві. За цей час працював у театрі юного глядача, Національному театрі імені Лесі Українки, театрі Сур'я і театрі КХАТ. У 2013 році Тараса Бенюка прийняли в трупу театру Романа Віктюка, що в Москві. Через рік повернувся у Київ в театр імені Лесі Українки. Ще через рік переїхав в Івано-Франківськ. У 2016 році заснував тут новий театр. З 2015 року веде акторський курс в Інституті мистецтв. Одружений, виховує донечку та сина. Тарасе, вітаю в нашій студії. Ну, розпочати хочеться з вашого дитинства, адже народились ви не так далеко від Івано-Франківська, на Надвірнянщині, в селі Битків. Після школи знаю, що вступили в Івано-Франківськ, у Прикарпатський національний університет, захотіли стати фізкультурником. Та вчились ви недовго, буквально рік, і після того вас переманив театр. Переманила Мельпомена. Розкажіть, як це сталося? Ну, на фізкультурний факультет я не випадково вступив, оскільки спортом займався в дитинстві. Займався тейквондо, ушу. Це було якби от... Ще почав спортом займатися, ще в школу не ходив, як вже в спортзал. І провчився рік, а потім чисто випадково прочитав, що набирається в Інститут мистецтв. Акторський відкривається відділ. І пішов туди, і взяли. Тут, в Івано-Франківську? Тут, в Івано-Франківську, так. Згадала село Битків, звідти родом ще один відомий український театральний діяч, народний артист України Богдан Бенюк. Це ваш родич, не родич, близький, далекий. І взагалі, які у вас стосунки? Чи він вам якось допомагає, підтримує? Стосунки хороші, оскільки після того, як я закінчив університет акторський, то я приймав участь у виставі театральної компанії «Бенюк і Хостяков» за «Дунаєць за порогом». Там турка грав, з мечем по сцені бігав, все. І дуже добрі з Богданом Михайловичем у нас стосунки, але, наскільки мені відомо, ніяких родинних зв'язків з ним немає. У селі, звідки я, з Биткова, там багато Бенюків. Не один він і не один я. І, мабуть, що ми всі не родичі. Але стосунки з ним прекрасні, тому все добре. Перші випуски театрального факультету Інституту мистецтв, саме спеціалізації актор, драми і кіно, практично всі йшли працювати в Івано-Франківський театр. Чому не зробили так ви? Чому ви не пішли в театр? Не взяли в театр. Ви пробували? Пробував. Ну, чому? Тобто як? Я не пробував, не йшов, скажімо так, от, і не показував, ну, мається на увазі, на проби. Я телефонував до директора, і не було місць. Так мені говорили, ну, це нормально, тобто в театр так от, всюди так. А тепер взагалі йде конкурсна система, тобто оголошується конкурс, і актори йдуть на проби. Тоді можна було так. І після того, як закінчив, в театрі я не працював. 2 роки. Працював на будові, адміністратором. Чому? Уральних. Ви розчарувалися в мистецтві? Ну, ні. Ну, ви знаєте, як кожен актор. Тобто, коли закінчуєш університет, і ти думаєш, що ти от зразу от, професійна людина, хочеться грати, хочеться на сцену. Ну, але якось так складається не всіх одразу. Я не розчарувався, я готувався більше, скажімо так, от, зі своєю дружиною Іриною, вона була однокурсником у мене також на курсі, то ми разом з нею вчилися, то готувалися і потім поїхали до Києва,
І вона почала працювати у театрі «Тюг» на Липках актрисою, а я працював там монтувальником сцени. Чому вам не вдалося? Ну також пішов туди в театр, ви знаєте, як то буває. Тобто, ну так, було розчарування. Оскільки, мені здається, немає такого актора, який би сказав для за себе, от я поганий актор, я не хочу. Всі, хто хочуть, звичайно, я думав зразу, що я можу, але оскільки, коли я пішов на проби в театр Лесі Українки до Михайла Юрійовича Резніковича, я вважаю його і своїм учителем, і взагалі в професії, в першу чергу, і по житті, то він вказав на мої помилки. І технічні, і взагалі в професії я почав працювати при студії театру Лесі Українки. І там залишився як актор, а потім ще й навчився в нього режисури такої от складної професії. А вам не кажется странным, мистер Катурян? Что же мы-то с вами выбрали такой благодушный тон? Мне теперь даже как-то стыдно от того, что я должен прострелить вам голову через 20 минут. Да, некоторые мне даже нравятся. Какие, например? Ну, например, человек-подушка. А в нем есть что-то доброе. Мне близка эта идея. Потому что когда ребенок гибнет в детстве, на самом деле он не одинок. Возле него есть кто-то добрый, мягкий, кто-то, кто протянул руку. Что бы там ни говорили, это хорошо. Вы потеряли своего ребенка? Я, в отличие от Ариэля, не вступаю в интимные беседы с заключенными. Сын утонул. Ушел на рыбалку один. До режисури ми ще повернемося. Цікавий нюанс. З дружиною ви навчались так. На одному курсі, разом закінчили, разом переїхали до Києва. Її взяли в трупу, угу. Вас ну, взяли, але в іншу, не відразу. Так. Але потім знаю, що були ще такі обставини вже не в Україні, за її межами, коли навпаки, вас взяли, її не взяли. Як от ви якісь такі речі разом переживаєте? Чи є у вас якісь творчі ревнощі? Взагалі, як творчі люди вже під одним дахом? Ну, звичайно, що є. Якщо я зараз буду говорити, що немає, то це брехня. Є, але це повинно все контролюватися і, скажімо так, от, творча конкуренція. Не в якому разі, щоб це не приходило в якісь такі от особисті стосунки. Насамперед, коли творча така сім'я, для мене це треба розрізняти. Життя одне, а робота інше. Бо якщо це все змішувати докупи, скажімо так, чи в театрі, то нічого доброго з цього не буде. Воно все змішується, перемелюється і погано все. А так, коли, скажімо, я поїхав на проби в театр Романа Віктюка в Москву також, я, чесно кажучи, не думав, що мене візьмуть в трупу. Це було так от. Але на той момент я вже пройшов 2 роки студії у театрі Лесі Українки, виправив всі свої помилки, які були вказані Михайлом Юрійовичем Резніковичем, художнім керівником і генеральним директором театру Лесі Українки. І, скажімо, аж тоді, скажімо так, от, оцінив себе зі сторони, чому мене не брали в інші театри. А до того моменту, якби от не був готовий, самий основний факт. Тепер це вже легко говорити, але тоді так не вважалося. Знаю, що робота у Москві в театрі Віктюка була недовгою. Ні, недовгою. Але разом з тим, що ви для себе взяли звідти? Адже театр відомий по всьому світу, і режисер так само, як і особистість. Ви мали можливість бути там всередині, бачити ту всю кухню. Так. Справа в тому, що коли я тільки йшов на проби в театр Романа Віктюка, то там, як звільнявся один актор,
який грав в виставі. І одним словом можна сказати, що мені повезло з однієї сторони. Він мене побачив на місці саме в певній ролі і запросив до театру. Але що я звідти взяв? Досвід. Це просто неоціненний досвід попрацювати з таким от метром в такому театрі. В день, коли я прослуховувався, було 300 людей. І вибрали мене. Ну, звичайно, воно так підняло мою самооцінку. Але, бачите, у цій професії не можна якось все однозначно сказати. От, до прикладу, один режисер бачить в тобі, скажімо так, от щось, інший не бачить. І це не означає, що той або інший режисер поганий, або актор поганий, або хороший. Все суб'єктивно. Тобто тут кожен художній керівник і режисер підбирає трупу і актори саме по якихось суб'єктивних якостях. Звичайно, що повинна бути школа і техніка, і так далі, але саме як він бачить мене або ж іншу людину у своїх постановках, у своїх якихось творчих задумах. Чому ви так швидко розпрощалися з цим театром, повернулися в Україну? Коли я тільки почав працювати у театрі, то приїхав до Москви. Перший раз я приїхав, то все так здавалося, ох, як гарно Москва там і так далі. Але оскільки дружина моя залишилась в театрі Лесі Українки працювати в Києві, то ми так от, то я до неї, то вона до мене, і дуже от так от, і скажімо так от, якби, може, він її взяв на роботу, то, можливо, ми б і залишились в Москві, а так дуже складно, коли з України приїжджаєш у іншу країну, в ту ж Росію, в Москву, і ще в професії акторській, ще двом, от скласти все. Оскільки Іра дуже хороша актриса професійна, на мій погляд, також. І вона працювала на той момент в театрі Лесі Українки у хорошому театрі в Києві, в Національному, то все-таки ми вирішили, що я повернусь назад до Києва. Хоча, знаєте, як ті актори, які працюють у театрі Романа Віктюка, вони з України, то більшість з них прийняли громадянство російське, тому що ну, це і фінансова сторона, і так далі, і так далі. Ну, зрозуміло, працювати, коли ти не громадянин в іншій країні, складно. Зараз ще підтримуєте контакт з Романом Віктюком? Так, звичайно, звичайно. Хороші у мене стосунки в всіх театрах, де я працював з їхніми керівниками. Слава Богу! Ну, от ви згадали про всі театри. Багато було театрів, зокрема в Києві. Що кожен театр залишив у вашому житті? І чим були зумовлені такі часті зміни? Ну, скажімо так, от коли я офіційно працював у театрі Лесі Українки, то, до прикладу, у театрі КХАТ київському, то я працював на разовій ставці, це означає разове надання послуг театру. Я грав там в одній постановці, це «Чайка» Чехова, грав там Трєплєва. Ну, тобто це така от була, я відігравав виставу і все. Потім в театрі «Сузір'я» також я поставив там постановку по п'єсі Макдонаха «Людина-подушка» і також приймав як актор в ній участь, от там і грав. А основне все-таки моє місце роботи було – це театр Лесі Українки. Коли ви зрозуміли, що хочете займатися все ж режисурою, аніж акторською роботою? Бо ну, в мене складається враження, що після повернення з Москви. Але все ж таки, розкажіть деталі, коли ви вирішили ризикнути, спробувати себе. Ні, набагато швидше, ще в університеті. Це ж я хотів бути режисером, але оскільки я поступив на акторський і треба було, то завжди була моя мрія номер один – це робити постановку. Тобто бути режисером, а не актором. Хоча стараюся добре робити свою роботу на сцені, коли на неї виходжу. Які ваші перші режисерські роботи були? Перша офіційна моя режисерська робота – це в театрі Лесі Українки за п'єсою Красногорога, це «Собака». Вона зараз там іде і називається «Двоє не считає собаки». Це така от офіційна. До того було дуже багато всяких проб. І Михайло Юрійович на репетиціях я сидів, був і асистентом режисера і так далі, так далі. Тобто от, якби не він, то я б режисером не був. Це однозначно. Це можна сказати так от, спочатку можна подумати отак от мені не надто везло, після закінчення університету, але я
почав працювати набагато більше, впевненіше, і результат прийшов. Які основні завдання ви ставите перед собою як режисер? Саме основне – це правильно зорганізувати роботу. Тобто, щоб не було якось так от приблизно. Режисер, на мою думку, чітко повинен знати і підходити до постановки професійно, що це мається на увазі. Чітко повинен знати, як, що і до чого. Бо якщо в плані пошуки – це, звичайно, добре, це, звичайно, творча робота передбачає пошуки. Але якщо чітко не знати, як саме в голові ти бачиш, що воно відбувається, тоді починаються, скажімо так, от дуже великі нестиковки і починає все розсипатися. Зараз ви разом з дружиною мешкаєте в Івано-Франківську, так? А що змусило після роботи в топових театрах і України, найближнього зарубіжжя, повернутися додому? На той момент, коли ми були в Києві, то, скажімо, не було якоїсь такої нагайної потреби, але хоча мене запросили набрати в Інституті мистецтв перший акторський курс, як художній керівник курсу. Тут в Івано-Франківську? Так, так. І з'явилася можливість спробувати себе в іншій якості, ще як педагога, режисера. Тобто от я подумав, що коли я наберу курс молодих акторів і, можливо, спробую створити з ними новий театр. От так от воно якось і вийшло. І ви все ж таки спробували, так, набрали? Так, спробував. Вони зараз на другому курсі і вже грають виставу, яка називається «Інша», за драматургом Нью Лабіт. Це американський драматург, про вистава про відносини між соціально складна, вона така, про відносини, про дружбу, про вірність і так далі, між молодими людьми. Приходьте на виставу і побачите. Розкажіть трішки про концепцію нового театру. Чому новий? Чому саме тут, в Івано-Франківську? Ну, частково розумію, тому що студенти під боком, і ви тут живете, але все ж. Ну, все-таки, мені здається, Івано-Франківськ – прогресивне місто, воно розвивається і має перспективу, то у Києві створити театр отак от також з нуля надзвичайно складно, оскільки там дуже багато театрів і дуже багато людей це пробують. З'явилася можливість тільки тому, що запросили мене набрати курс. Якщо б цього не було, то я б був в Києві і зараз працював там. А концепція нового театру, ну, ви знаєте, кожен театр – це як живий організм. Трупа, яка складається в театрі з акторів, в театрі завжди основний актор, бо він зайнятий в репертуарі, і по великому рахунку люди ходять подивитися на акторів і те, що вони роблять. То, ну, концепція, знаєте, як зараз пояснити, що ми якісь там інші, ми це вже суто глядач має дивитися і бачити якусь різницю, відмінність. Але неможливо скопіювати ні один театр. Актори повинні бути як творчою сім'єю. І тільки тоді, коли є взаєморозуміння, перспектива і так далі, може вийти якісний продукт. І саме основне – ентузіазм, на чому це все спочатку і починалося. І дуже добре, що підтримав міський голова Руслан Марцінків, який, скажімо так, от повірив, він ходив, дивився вистави нового театру і сказав, що побачив цьому перспективу і дав можливість нам розвиватися. Власне, виділив для вас приміщення. Та, приміщення. Чи ви вже переселилися? Чи вже хоча б репетиції проводити в тому приміщенні? Ні, зараз там неможливо проводити репетиції, оскільки там йде ремонт і дуже все там в такому стані. Але плануємо, що з початку сезону, з вересня місяця, вже буде йти там репертуар. Ну, принаймні так говорять, що повинні ремонти до того часу закінчитись. Ну і, по суті, ви зараз напрацьовуєте репертуар. Так, а зараз ми граємо у приміщенні театру «Ляльок». Дуже дякуємо адміністрації, що надають нам таку можливість там працювати. Дуже хороший театр. І ще трішки про трупу, адже окрім студентів, у вас грають і вже досвідчені актори, розкажіть. Так, досвідчені актори. От ми співпрацюємо з акторами і з Києва, з театру Лесі Українки, і зі Львова, актори, які працюють в театрі «Воскресіння», Юра Полік, який являється на даний момент актором театру «Ляльок» імені Марійки Підгірянки, Володя Тафічук, який працював у театрі Івана Франка драматичному, зараз працює з нами в новому театрі. Тобто
це не є якийсь студентський театр, чи як. Є і досвідчені актори, які хочуть також працювати у новому театрі. І це дуже тішить. Що всіх поєднує, ну, окрім роботи, бажання працювати? Напевно, що якісь спільні ідеї, цінності. Тому що у театрі актор взагалі не може працювати просто отак, от, на мою думку, от, бо треба. Це все-таки якесь духовне більше покликання, напевно, що, тому що повинно відповідати якісь внутрішнім якостям і так далі, і так далі. Поєднює перспектива, мета зробити, проявити себе саме от через цей театр. Це дуже важливе питання. Якщо людина це хоче і має в собі, тоді з'являється стимул, ти працюєш, йдеш до своєї мети, і тоді повинно все вийти, бо інакше, якщо так от, бо треба, то нічого не вийде. Ми взагалі починали з нуля, у нас нічого не було, тільки на голому ентузіазмі. Ну, тепер уже у нас з'явилося і приміщення, і фінансування, то постараємося, скажімо так, от, не тільки ентузіазм, а й всю свою професійність і так далі вкладати у цю справу. Новий театр. Відкритий до чогось нового, до експериментів, чи все ж таки прихильник якихось традиційних норм, традиційних речей в театральному мистецтві? От ми зараз формуємо репертуар. Взагалі-то в театрі не повинно бути якоїсь однотипності. Репертуар повинен, скажімо так, от обіймати весь обсяг соціальних якихось там проблем, стандартів і так далі, і так далі. Зараз на даному етапі, тобто все-таки у мене школа психологічного театру, і на це робиться, якби от, саме основне, на це робиться от удар. Але експерименти – це те, без чого театр не може прогресувати. Це обов'язково повинно бути. Творчі, тобто нові ідеї, по-новому побачити якось ту чи іншу п'єсу, яку можна поставити, або твір, або обов'язково, без експериментів, без чогось нового, без якогось нового бачення або відкриття тої чи іншої, того чи іншого матеріалу, буде отак от застій. Тому ми також стараємося якось в цьому плані рухатись. Як на мене, це обов'язково. Творча професія не може існувати в якихось загальних рамках. Бо все в цій професії, в принципі, зводиться до суб'єктивності. Є якісь об'єктивні речі, але в цих об'єктивних речах існує суб'єктивність. От цьому театр, скажімо так, от, і відрізняється один від одного. Ну і про глядача, бо неможливий театр без людей, які б ходили на ті постановки. Своєю роботою, своїми виставами, що ви хочете викликати в глядачів? Які емоції? До чого ви хочете їх спонукати? Плакати, сміятись, задуматись над чимось, можливо, хочете дивувати якимось новаторством, як ми вже згадували попередньо. По-різному, це залежить від жанру вистави і так далі, на що вона розрахована. От, наприклад, «Спи спокійно» – це, скажімо так, от така от психологічна, ну, скажімо, трагікомедія. Тобто дія відбувається в тоталітарній країні, де письменника беруть і вішують на нього всі вбивства, які там
і як людина починає захищатися. Мені здається, що гостра тематика повинна бути, повинна існувати, як і мелодрами, як і комедії. Репертуар повинен бути різним на всі верстви от населення, тому що є різні люди, і один хоче дивитися комедію, іншим підходить мелодрама, і так далі, і так далі. Це все залежить від жанру. Ви вже згадали кілька постановок. Розкажіть ще про інші вистави, які вже зараз є в театрі, які час від часу наразі можна побачити на сцені театру «Ляльок» імені Марійки Підгірянки. Так, це у нас на даний момент є 4 вистави. Це «Стус», «Собака», «Спи спокійно» і «Інша». От ці 4 вистави можна побачити на сцені театру «Ляльок» в Івано-Франківську. От «Спи спокійно» і «Стус» десь подібна тематика. Доля письменника, тоталітарний режим. А чому так? Ну, чи воно вас так... це зачепило? Чи... Ну, оскільки я люблю гостру тематику, бачите, кожен режисер також повинен ставити різні жанри і так далі, так далі, але все-таки є що близьке, є цим матеріалом, взагалі як формується і режисер, бо коли режисер ставить те, що треба, те, що йому говорять, то немає тоді якихось душевних покликань. Мені здається, у мене було що сказати саме цими постановками, якось воно тут стояло і боліло. І я не міг просто це не робити. Ну, оскільки близька ця тематика, в нашій країні на даний момент не є все добре, і одні кажуть, що все одно хочуть забути і хочуть комедії, і це нормально. Але не треба забувати ні в якому разі, хто ми і взагалі, яка наша країна, нашу історію, те, що відбувається зараз, бути свідомими людьми і цікавитись всім, щоб самому формувати думку і бачення на ті речі, які відбуваються. А чи не хотіли б ви те, що відбувається зараз, перенести на сценічні підмостки? Можливо, маєте вже якісь задуми, ідеї? Саме що відбувається зараз? Події в Україні. Ті ж події Майдану стали в основі багатьох і фільмів. Є вже якісь навіть театральні постановки, де це перегукується, зачіпається. Ну, не хочеться казати, що це популярним, але так чи інакше, ця тематика зараз десь серед топових. Чи не хотіли б ви, не будемо казати, маніпулювати цією темою, але звичайно, це важливо, це те, що зараз людей найбільше хвилює. Бо те, що було, так, це цінно, це шануємо, поважаємо, але те, що є зараз, тема війни. От у мене є пропозиція з іншого театру поставити сучасного автора, п'єсу його, скажімо так, от про людину, яка прийшла з АТО, і зараз як вона живе після тих подій, саме в такому, от, сказати, от мирному режимі життя. І зараз приступимо до постановки і побачимо, що з цього буде. Звичайно, це цікаво і болюча тема, але тут саме основне, так як ви сказали, не спекулювати на цій тематиці, а якось треба обережно і саме основне зрозуміти зсередини, як воно відбувається і що з цією людиною, і як вона, скажімо так, от яка вона була до того, яка під час і яка після того. Це дуже така от тема актуальна на даний момент. І якраз от акторська професія, режисерська передбачає, щоб вникнути в це не тільки розумово, а й душевно, і постаратися зрозуміти, як воно насправді, що з людиною, з її психологією відбувається. Я як член суспільства гарантував надвічне користування власним правом самостійно вирішувати своє життя. Зрештою, добровільно його забрали, покликаючись на одностайність предків, які, не шкодуючи нічого, завойовували владу одній людині. Я не можу бути громадянином цієї держави. Прошу позбавити мене цієї привілегії і вигнати геть! Я тебе вигоню! Я душу твою із тіла вигоню! Слышишь?
Подписи твои больше не надо. Следует считать его меняемым. Я бы всяка на сельмися! Не знайду живого на замученому ділі отака! Отака мені рахуба! Так гріхи чужі покутуй! Дай до Боже! Вріжу. Дуба. Що ви мрієте? Які вистави хочете поставити на сцені в рамках роботи нового театру в Івано-Франківському? Ну, у нас вже є складений, скажімо так, от на рік постановочний план, які будуть вистави. То цього року, можу сказати, отак от одне тільки, що у 2017 році заплановані 4 постановки, 4 прем'єри у новому театрі, оскільки новий театр є репертуарним театром, і ми повинні заповнювати простір виставами. То одна з них вже відбулася на День закоханих 14 лютого, інша 30 квітня буде також прем'єра і так далі. Ще одне питання, не можу його оминути. Яким ви бачите співіснування, співжиття двох театрів Івано-Франківську? Ну, Маріки Підгрянки, дружні стосунки, це ми знаємо, а дехто називає, що це от з'явився конкурент до театру драми імені Івана Франка. Чи тут немає якогось такого нюансу, що от вас туди не взяли, а ви тепер ні, зробили щось своє? Ні, абсолютно, ви розумієте, я вже тепер спочатку ж було, я ж кажу, якось так от зрозуміло. Тепер я спокійно дивлюся на ці речі, оскільки вже є досвід у цій справі. Мені здається, що не може бути якоїсь конкуренції, оскільки люди зможуть порівнювати, ходити сюди і туди, місто розростається, воно стає більшим. І це нормально, що між театрами є якась творча конкуренція, але в адміністративному якомусь плані або ще якось, то повинна бути дружба. Можливо, якийсь спільний проект ми готові робити разом з ними в подальшому і так далі, і так далі. І у мене чудові стосунки з Держипільським директором і художнім керівником театру імені Івана Франка, Івано-Франківського. Тому тут немає якихось таких, от, скажімо, моментів, які не можемо притертися. А все нормально, коли я ще збирав підписи за те, щоб створити ще один театр в Івано-Франківську, професійний, драматичний, то Ростислав Дрижбільський підтримав, підписав і, скажімо так, от цим от навіть сприяє тому, щоб новий театр був у Івано-Франківську. Це нормальні речі, бо оскільки все повинно рухатись вперед, і навіть у якійсь творчій конкуренції між акторами всередині трупи і між театрами вони стимулюють до прогресу, до розвитку. Тільки щоб це не було в якихось таких от рамках конкуренції за межами простору мистецтва. Якої долі ви бажаєте новому театру? Розвитку новому театру, перспективи, вихід на. Спочатку плануємо так, щоб грати не тільки Івано-Франківську, а зробити гастрольний графік по Україні. І все залежить від нас, від того, як ми будемо працювати і скільки стане сил, натхнення. Хочеться, звичайно, щоб театр був на високому професійному рівні. Треба дуже багато вкласти і працювати. Щоб то було, то ми готові над цим працювати. І, звичайно, скажімо так, от радувати глядача своїми постановками. Тарасе, будемо на цьому завершувати. На кінець маєте нагоду ще звернутися до глядачів, щось їм побажати. Шановні івано-франківці, бажаю вам любові у житті, радості, добра і ходіть в театр. Дякую. Ну, я в свою чергу бажаю, щоб всі ваші плани, задуми, і творчі, особисті, і в контексті роботи нового театру обов'язково зреалізувались. А глядачам нагадую, що моїм співрозмовником був режисер, актор, керівник нового театру в Івано-Франківську Тарас Бенюк. Дякую за те, що з нами. На все добре.